також хочу всіх привітати зі святами і побажати кожному гарного настрою сьогодні і гарних вражень від відвідання цього музею, унікального музею. І виконуючи свої обов'язки, я хотів би зачитати, в яку ж категорію і саме який рекорд буде занесено в Книгу рекордів України. Отже, нагороджується Чернігівський літературно-меморіальний музей-заповідник Михайла Коцюбинського у зв'язку з встановленням рекорду України категорія «Перші розміри». Найбільша монументальна просторова композиція з дерева, присвячена творчості Михайла Коцюбинського. Опис досягнення. Дерев'яна монументальна просторна композиція «Дерево життя», автор Іван Задорожний. Це чотиригранна колона висотою 10,5 метрів, яка проходить крізь три поверхи будинку і в художніх образах зображення на гранях колони розкриває народні джерела творчості Михайла Коцюбинського. Ширина цієї колони, а кожної грані 2 метри. І місце фіксації рекорду міста Чернігів, дата 18 травня 2017 року. Як свідоцтво реєстрації цього рекорду, я хотів би вручити почесну диплом Книги рекордів України, а саме Чернігівському літературно-меморіальному музею заповіднику імені Михайла Коцюбинського. Спасибо, шановне товариство. Дякую. Я вам успіхів. Вам успіхів також, да. Будемо їхати по нас.